Цього року новорічне містечко Бучі оновили. Вже другий рік поспіль головну красуню міста розмістили на Київській площі. Тут і різноманітні розваги. Ковзанка та атракціони, безліч фотозон та фудкортів зі смаколиками на різний смак. Але головна прикраса новорічного містечка – нова новорічна ялинка, від якої мешканці міста у захваті. Дуже подобається. Дуже цікавий дизайн на рахунок оцих подарунків, які йдуть навкруг ялиночки. Дуже так креативно, я такого не бачила ще. Подобається, оригінально, такої ще не бачила. Скажу чесно, я минулого року і позаминулого не бачила, але бачила в інших велетенських містах, то в принципі ялинка така крутезна. Так, дуже подобається, цього року ялинка набагато яскравіша, ніж там того. Буча дуже подобається, ну вигляд дуже класно, дорого, така світящаяся. Дуже подобається. Цього року ялинка має яскраву золоту гірлянду, різнокольорові новорічні подарунки, які розташовані навкруги ялинки, іграшки на ялинці золотого та червоного кольору. Біля ялинки розташований казковий потяг та ковзанка, на якій катаються дорослі та діти. Цього року ми додали, по-перше, неймовірної краси новорічна ялинка засяяла на центральній площі, ми додали фудкорти, також прикрасили ще більше новорічні локації по всьому місту. У нас працює на центральній площі новорічний каток, атракціони, садиба Святого Миколая. Але і для попередньої новорічної красуні також знайшли місце. Попередня ялинка розмістилася, так як частина людей вбачало святкування на Бучанському міському парку, і ряд заходів ми передбачаємо провести саме в Бучанському міському парку. Це попередньо буде святкування Різдва Христового і закриття серії новорічних свят на Водохреще також ми плануємо провести в Бучанському міському парку, тому саме попередня ялинка розміщена там. У новорічну ніч планується концерт, на який завітають відомі гурти, кавербенти, ведучі та ще багато інших сюрпризів. Але й після Нового року планується безліч новорічних заходів, які будуть тішити мешканців та гостей міста. Ангеліна Маліновська, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».